казковий зимовий сезон у театрі, і ми розкажемо вам, чого ж чекати і як підготуватися до того, щоб отримати максимум задоволення та емоцій, і допоможуть нам дізнатися, що ж буде у театрі, які вистави, гості, які вже є у нашій студії. Отож, це Олександр Сергєєв, заслужений артист України, виконавець партії «Чудовисько», і Тетяна Проскурякова, постановниця балетних номерів у мюзиклу, мюзикл «Красуня і чудовисько». Ми якраз про нього будемо сьогодні говорити. Я дуже рада бачити вас у нашій студії. Доброго дня. Приїхали, прийшли до нас прямо з театру. Так? Прямо з театру, з репетиції. Тільки що грали ролі. Так, так. Вчора була оркестрова. Так, тоді пийте чай. І сьогодні вечором теж, кстати. І у вас цілий день, як у вас взагалі відбувається закулісне життя? Чим ви займаєтесь, як ставите постановки? Пане Сергію, давайте. В этом году у нас будет премьера именно к новогодним праздникам сказки «Красавица и чудовище». Что хочется особо отметить, что эта сказка специально была написана для нашего театра. Так что она будет первая в мире, можно сказать, исполнение в нашем театре. Написал ее израильский композитор Анна Стегал. Сегал. Анна Сегал. Ну, я с ней не знаком, к сожалению. Надеюсь, познакомлюсь. А либретто написала, кстати, наша днепропетровчанка Алина Штефан. Правильно? Тоже еще не знаком. Довго вони працювали над... Я думаю, работа началась давно, потому что еще в прошлом году наш режиссер Виктория Чернова уже показывала эту сказку, предлагала. Поэтому я думаю, что уже где-то год назад она уже была... Ну, нарешті, так? Нарешті тепер можна буде подивитись. Да, теперь именно в нашем театре будет первая премьера этой сказки. Вот. Ну, сказка, она довольно старая. Это еще западноевропейский фольклор, как я понимаю, народная сказка. «Красавица и чудовище», которую мне больше известна она как «Аленький цветочек» в пересказе Сергея Аксакова. Вот. Ну, первым, кстати, ее пересказал Шарль Перро, тоже еще в каких-то затертых временах, в позапрошлом веке, по-моему, да. А потом уже пересказали уже более современные. Там, она сперва стала, как, по-моему, как германская была сказка, потом Шарль Перро это по-французски пересказал. В общем, там столько наворочено и столько, я к чему все подвожу, что там будет интересно и взрослым, и детям. Все. Потому прийти что... варто подивитися, так? Конечно, ну, конечно. Ви ж чудовисько, це вам поставили вже і вас обрали для цієї ролі. Ну, у нас там три, даже четыре. Ну, три чудища, которые уже работают. Мы уже 40 спектаклей отработали по, ну, это вариант выездной по селам нашего города, вернее, нашей области. Для детей, кстати, и взрослых тоже. И, ну, большой спектакль, почему у нас там выездная версия сокращенная, а большой спектакль для вечерний, так называемый, показ, будет в двух отделениях с балетом. От ми якраз, Танечка, у вас запитаємо, ви ж поставили хореографічну композицію, постановку, я так уявляю, що це, мабуть, там шоу, так? Що, ну, що ви поставили? Я думаю, є трохи від шоу, тому що балет там, він... Перетворені люди у монстрів. І ці монстри живуть разом з чудовиськом. Я чуть-чуть добавлю, от Таня мені тільки що, кстати, розказала, що, оказывается, коли у цього чудовища був бал, к нему уже прийшла фея з цветочком, і он її не пустив. І вона ж психанула на нього, і от вона заколдовала всіх, хто знаходився в цьому замку. І слуг його, ну, його самого, слуг його, і гостей, які були. Так от балет у нас якраз роль гостей виконує, заколдовані гості замку. Так, балет ні в чому не винний. І досталось йому. Кружляє по тому замку, поки чудовисько залишається чудовиськом, вони теж монстри. І моя роль не така велика, я виконувала те, що мені розповідав режисер цієї вистави. Це Вікторія Чернова. І надіюсь, що я втілила все, що вона хотіла, так, як це повинно бути. І мені дуже подобаються костюми, тому що ми там дійсно як якісь монстри, від людини там мало що видно. А потім перевдягаються актори, ті, які в цих костюмах? Це ж треба їх одразу зняти. Ну, є складність у чомусь взагалі? От, тому що... Костюми, я сразу хочу сказати, мені дуже красиві, мені костюми дуже подобаються, але вони такі всі...
как объемнее. Сказать, угловатые, что ли. У меня такие крылья сзади, хвост, я этими крыльями всех цепляю. И аппаратуру осветительную цепляю. А главное, людей. Я же не вижу, что там у меня сзади, там на 1.5 метра размах. Крылья. Я говорю, да, отрастил себе крылья. Красуня. Кто красуня? Кто красуня? Красуня у нас тоже три. Одна? Три красуни. Три. Також. Или даже четыре. Четыре. Ну да, наши солистки. Катя Миколайка. Потом Леся Задорожная, так. Потом Даша Лебедева, Воронина. И Оля Воронина. Так. От чотири, чотири красавиці у нас. І всі красавиці. Так, а ви, ну яка ваша партія, що ви там? А ні, не Катя Миколайка, фея. Катя Миколайка, фея. Значить, три красавиці. Каріна. А, Ульянова, да, по-моєму, як-то. В общем, і скоро дівчинка теж красавиця. Так, ми всі красуні. Бачите, багато красунь, багато чудовиць. Є з кого обрати. А хто буде у вечірньому, такому, у вечірній прем'єрі? 30-го ще неізвісний состав. Ще поки що не знаю. Ну, я думаю, скоріше всього, буде Володя Гудь. Тому що ми з одним чудовищем, ми уїжджаємо. У нас 29-й на ньому, в общем, перед спектаклем у нас там Новий год все-таки ж ми. І поэтому буде, скоріше всього, Володя Гусь, який останеться чесно тут за всіх віддуватися. Що ви там співаєте в цій партії? Чи є такі, ну, справді... Прямо зараз і спіть? Ну, я не знаю, чи це можливо. Ні, ну, що стосується музики, що музика, з однієї сторони, простая, так і понятна, і... Но с другой стороны, как сказано в поговорке, что на каждого мудреца довольно простоты. Да? То есть, и когда в этой простоте, когда что называется, зрителю не приходится о чем-то еще думать, например, кроме того смысла, который мы ему даете те, что он разумеет. Да, поэтому она очень легко воспринимается и понимается как такова. Вот, Что касается самой сказки, то там глубокий вообще-то философский смысл есть, да, что именно вот это, с одной стороны, фея, как женщину, которую отвергли, да, она ж тоже мстит, и она, ну вот колдовство для детей это колдовство, а для взрослых это, она какие-то начинает интриги делать, да, то есть наговоры, там, клевета, что от него отворачиваются все. С другой стороны, принц, как мужчина, да, он понимает, что ох, эти женщины, все они все такие, и он становится, ну, он черствеет, да, грубо говоря. Но вы же потом перетворитесь чудовиська на... Так, чудового принца, ну, вы же потом перетворитесь. Вот в чем-то вся, получается, как это сказать, противоречие сказки. Ну, не противоречие даже, а этот загвоздка. Что он начинает ненавидеть всех женщин, и кто сердце его может растопить? Ну, только она. Только, да, только кто женщина, же? Которая его любит по-настоящему. Но фея его так заколдовала сильно, что фея-то тоже его любит. По большому. Фея же его любит, и поэтому она жертвует своей любовью, когда она... Он же прогоняет красавицу. Когда красавица говорит, слушай, не надо ни во что, он же чудовище, но не надо ни во что превращаться, я тебя люблю таким. Не, ах, ты не хочешь, чтобы я был человеком? Да все, вали отсюда, иди там. Она любила животных все время. Она животных любила, там, зайчиков, котиков, да. А он монстр тоже, в общем, похож на какого-то медведя такого. Танечка, от вам доводиться ви зараз працювати з акторами, які, можливо, якісь партії легко відтворюють, а якісь їм дається, можливо, складніше. От з хореографічних постановок, от які б обрали для них? Для усіх учасників мюзиклу, тому що, можливо, хтось більш підготовлений, можливо, хтось і менше. От як? Ну, я скажу, що я працюю тільки з балетом. Для того, щоб ставити танці для вокалістів, у нас є ще один хореограф. Нас навіть двоє. І я працюю з балетом. Так як балет зараз є інші вистави, ми готуємо інші вистави театру, дуже складно встигнути підготуватися до вистав, що сьогодні йдуть, і до нової постановки, і встигнути вивчити це, і знати, де наші танці у виставі. Вийти, зробити мізансцену, зайти куди потрібно, з чудовиськом не зітхнутися, хвоста не віддавити. Ну, це взагалі така серйозна робота, коли вже напередодні, коли ось-ось прем'єра, і треба вже, щоб було все виважено, так? Чи бували якісь, ну, можливо, недоробки, я не знаю. Ну, я знаю, у вас все добре. Але ж, як то кажуть, однієї ночі не вистачає. Я скажу так, у нас повинно
повинно бути декілька складів артистів, тому що у нас багато дуже вистав, і це неможливо, коли один склад артистів виходить завжди. Повинно ще декілька людей теж міняти один одного. І, звісно, перший склад у нас дуже основний і дуже добре орієнтується у виставі. Нам потрібно ще другий склад довчити, і я думаю, все буде добре. І я хочу сказати, дуже великі молодці наші артисти балету, які працювали над виставою. Я кажу, це дуже велика робота і дуже швидко повинні, але вони дуже добре впоралися з цим завданням. А що ще готуєте напередодні Нового року? Чи будуть, окрім от вашої ролі чудовиська, а ще, можливо, десь будете грати? Ні, розкажіть, ну, звісно, у нас багато, так? У вас скільки спектаклів? Куча на балетів у нас. Щелкунчик, не знаю, Лебедине озеро буде чи ні? Ні. Потім ніч перед Рождеством, не знаю, теж, по-моєму, там десь. Це ну, балет трохи був, далі, був так. Ні, ну я маю на зимніх канікулах буде. Багато Містер, а і супер буде, Містер Ікс, от я знаю, буде 10-го. Містер Ікс, потім хочуть зробити Сорочинську ярмарку. Тоже. Так, ну, це вже в январі, це вже після. Ми давно вона у нас несла, в основному. Вот. Потім, ну, з таких новогодніх... Ну, Летуча мишь, кстати, буде. Це, кстати, новогодній теж. Знаєте, це по французькому водевілю було написано, називається «Новогодній вечір». Так що це все, і весь бал у князя Орловського, це, по ідеї, відбувається на Новий год. Правда, Штраус... Штраус написав 5 апреля, ну, річ там про Новий год, це я точно знаю. Так, так. Взагалі, от, театр змінився, так? Чи можете ви сказати, що саме і які зміни вам найбільше подобаються? Танечка, давайте з вас. Ну, я хочу сказати, що так, дійсно, є зміни і час вносить свої корективи. І я скажу, якщо не було б відео спостереження на наших репетиціях, ми б впоралися, набагато довше було б наш процес. Так, ми можемо використовувати відео, відзняти оркестрову репетицію, побачити свої недоліки, і вже на іншу оркестрову ми виходимо на набагато більш підготовані. Угу. Ну, є мікрофони, ну так, скажімо, так, що з'явилося, так, освітлення, так. Костюми, музика, дуже класне звучання, мікрофони у артистів, а раніше не було, тобто ще там декілька років тому. Є різні стилі. Ну так, звичайно, звичайно. Є, наприклад, мюзикл, жанр, це ж у нас «Красавица і чудовище» як мюзикл йде. Так, так. Мюзикл, звісно, він підзвучується мікрофонами, там і більше ефектів, спецефектів, там і дим додається, і там світ, і стробоскопи, і це от відео з'явилось теж у нас там, екрани вже. А є класичні опери, які будуть теж, ті, от «Трубадур» буде ці. Так, вони теж повинні бути в театрі. Не «Аїда», «Набука» буде теж ті. Там, наоборот, мы академический театр, прежде всего, что такое академический? Это, прежде всего, классика. Хранители и сохранители этого всего надо сохранять, все жемчужины. Ну, вы ближе до какого стилю, до жанру, что вам больше подобается? Я концертный оперный певец, у меня специальность, это моя специальность, я и живу. Именно, конечно, опера и концерты. Не, ну и я все пропускаю. Мне нравится музыка, в принципе. Я музыкант. Ну, є роль, яка вам найбільше подобається. От просила вас заспівати, і тут не знаю, якщо, звичайно, це можливо, може маленький шматочок із вашої улюбленої ролі? Ой, зараз спою. Моя любима роль, ну, последняя рівка у мене любима роль була. Ну, ви знаєте, що я от... прийшов сюди непідготовлений, к сожалению. Ну, добре, ми стані, поки ми зараз будемо говорити про балет, а ви подумайте, може, на думку щось спаде? Я хочу, щоб воно в тематиці там предновогоднього, да, щоб новорічне, різдвяне. Вот, да, щоб, кстати, вот із «Летучей миши», як я вже говорив, що це новогодній вечір називався, французький водевіль теж, який потім Штраус переділ. Там от князь Орловський поет куплет там. Могу начать даже. Будь ласка. Друзья мои, я очень рад, что вы пришли на маскарад. И прошу вас всех, Таня тут танцует как раз, чтоб царил здесь смех. Эта ночь дана для утех.
Ну, наприклад. Но главное, кстати, не в этом. Я почему вспомнил «Летучую мышь»? Потому что мы еще в прошлом сезоне хотели открыть купюры. Это я говорю для наших зрителей, которые придут к нам на спектакль в январе. Я надеюсь, мы этот... Там было трио в третьем действии. Трио там Альфреда, как раз Розалинды и... А третий был третий был этот Генрих Айзенштейн, то бишь я. И это трио самое главное там идет. Там с чего начинается «Летучая мышь»? Там да-да-дам-да-да-да-да. Там увертюра сама начинается. И это потом главное, это лейтмотив, он возникает как раз в конце. Так вот, это трио мы откроем, я надеюсь, в январе. Ну а як же, а як же? Вот. Вот с Александром, маэстро нашим, это муж как раз Татьяны. И мы уже все мизансцены сделали. У нас Альфред уехал сейчас на корабле тоже песни петь. Мы хотим, если успеем вести нового Альфреда, то будет это трио. И вот «Вы меня лишили чести, не уйти теперь от мести. Я горю, вся кровь кипит во мне». Ну и там дальше будет смешно. О, як тільки добре були, браво, браво. Так що я всіх приглашаю, і вас теж, приходіть. Чудово, ми зараз якраз пірнули в ту атмосферу театральну. Це так добре, це чудово. А особливо, коли у акторів і взагалі у виконавців горять очі, коли вони так співають, що можуть де завгодно це робити, коли підтанцьовують. Ну, Танечка, мені здається, що взагалі це таке от у вас якась сім'я така особлива у театрі. Ви, мабуть, дружите, спілкуєтесь не просто професійно, так, а у вас ще, можливо, якісь є особливі стосунки між собою, там, з тими людьми. Даня, молчи. Зараз мені все услышать. Не піддавайся на провокацію, я тебе прошу. Ну, театр, то взагалі люди театру, вони інші трошки, тому що вони живуть театром, живуть акторським, якимись своїми ролями, і вони відчувають один одного по-іншому. Це, ну, хто як не ми буде зранку до ночі ото готуватися для глядача, щоб все було добре, щоб все було як... Ну, щоб найкраще. Звичайно, найкраще, щоб так було. І ми впевнені в тому, що так і буде. Звичайно, хочеться прийти, подивитися. Ви готуєтесь ретельно. Я знаю, що зранку і аж до пізньої ночі у вас... Ви зараз робота. Робота кипить. Режисерка зайнята так, що не може голову підняти. Акторів ледь-ледь відпустили. Тому ми вам дуже вдячні, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. І з задоволенням прийдемо, подивимось і будемо насолоджуватись вашою роботою, вашою грою і взагалі тим дійством, яке буде вже в театрі. А ми знаємо, що багато чого буде чекати на нас цією зимою. І такі чудові свята, вони не дарма в нас є, для того, щоб просто прийти і насолодитися. Тож, успіхів вам! Нехай все вдається! З наступаючим Новим Годом! Дякуємо вам! І чекаємо вас! Звичайно, чекаємо усіх глядачів. Приєднуйтесь, приходьте в театр опери та балету. Дивіться на ці чудові дійства. А ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення!